Вже понад 80 автомобілів від Тарасвянської селищної ради вдалося передати нашим бійцям на фронт. Сьогодні 10 транспортних засобів високої прохідності поїдуть у фронтові області. Доставлять автівки різним підрозділам Збройним силам України. Загалом по Дячівському району вже передано більше як 5000 автомобілів, більше 500. Найбільше передає лідером з передачі автомобілів, це у нас є Тарасвянська громада, вже більше 80 автомобілів передали, сьогодні 10 передають. В основному, згідно запиту наших військових на різні військові частини, на кожну частину йде різний автомобіль згідно запиту. Тобто є де мікроавтобуси, де внедорожники. Придбали автомобілі у Чехії небайдужі підприємці та меценати. Долучився до організації допомоги і народний депутат України Василь Патьовка. Ми передали більше 80 тільки машин на передові, на військові частини, які знаходяться на захисті наших кордонів України. Дуже вдячні, звичайно, ми народному депутату України Василю Васильовичу Патьовці, який організаційно допомагає нам у всьому, щоб ми не попросили його, він завжди готовий прийти нам на допомогу. Дуже вдячний, звичайно, я нашому голові громаді Грабарю Ігорю Івановичу, який завжди на поготові і завжди допомагає нашим воїнам по всіх питаннях. Дуже вдячні ми і Габорцю Василю Васильовичу, депутату нашому місцевому, який постійно дбає про наших воїнів. Автівки привезли з Європи та привели до ладу. Більшість автівок, це автівки з Чехії. Це ті люди, які в Чехії працюють. Там є і підприємці, і бізнесмени, які підключаються. Але більшість це дуже, дуже нас радує і радує тих хлопців, які своїми руками, своїм трудом заробляють кошти в Чехію. В Чехії живуть багато років, вони є патріоти своєї держави. Вони купляють, передають. І не тільки автівки, а й купа продуктів. Більше десятки тонн передано вже харчування, медикаментів. Разом із керівництвом району Тарасвянської селищної ради та волонтерами відправлятимуть автомобілі за призначенням. Темпи будуть тільки нарощуватися. Розраховуємо бити свої рекорди і далі. Відповідно, згідно запитів наших військових. Чим будемо просуватися далі до звільнення своїх кордонів, відповідно, будемо давати більшу, кращу техніку. Аби транспорт допомагав нашим військовим у виконанні бойових завдань та захищав наших військовослужбовців, машини освятили. Ми змушені жити в таких умовах, як живемо. Багато хто із батьків втратив своїх дітей, багато хто із дружин чекають своїх чоловіків, які зараз у полоні перебувають. Але ми з Богом, тому що ми з правдою, а там, де правда, там і Бог. Щиро дякую від всієї повноти Православної Церкви України всім вам за жертовність, яку ви несете в своєму житті, за той час, який ви приділяєте, щоб допомагати нашим воїнам, захисникам. Хай Господь Бог благословить всіх вас. Окрім транспорту, волонтери зібрали для захисників і гуманітарні вантажі. Ще жодного разу жодна автівка не поїхала пустою до наших хлопців. Там смаколики, тістечка, вода постійно. То, що просять, то, що ми можемо, то зазвичай ми все передаємо. Надалі благодійники продовжуватимуть допомагати ЗСУ, аби разом наблизити таку довгоочікувану перемогу.